Сьогодні журналіст поставив мені питання про те, а чи може Україна забезпечити стабільне фінансування оборонного сектору без шкоди для інших сфер економіки? Я, на жаль, через таймінг не зміг розлого пояснити свою відповідь, то я запишу відео. А ви спробуйте зі мною подискутувати, висловити свої припущення. І ще раз я повторю питання: чи може як забезпечити стабільне фінансування, так звучало, як забезпечити стабільне фінансування оборонного сектору без шкоди інших сфер економіки? Моя відповідь – ніяк. От ніяк. Ніяк. Чому? Я зараз поясню. Ми ж говоримо про Україну, ми говоримо про наші реалії. Я спробую пояснити, чому ніяк. В наших реаліях. Взагалі можна, але в наших реаліях ні. Уявіть собі родину, яка має 50 соток городу. В родині троє дітей: батько, матір, старі бабуся, дідусі і так далі. Всі живуть в одній великій хаті. Є погріб, є сарай, є літня кухня і так далі. Уявили? Це не складно. В Україні таких сімей дуже багато. І ось ця сім'я відчуває напад багатшого сусіда, багатого сусіда. І цей багатий сусід вже і города трошки віджав там, і стареньку літню кухню завалив, і так далі. І тут з міста, з далекого міста, не з цього села, з далекого міста, приїжджають багаті, круті дядьки, люди, і кажуть: друже, ми тобі допоможемо, щоб твій сусід відчував, що ти теж крутий пацан, ми тобі даємо ось цей Гелендваген. Ти на цьому Гелендвагені їзди по селу, їзди, забирай картоплю з поля. Вози дітей в школу, паркуйся там по-різному, да? Ну, взагалі, ми тобі будемо давати бензин для того, щоб ти заправлявся. Ну, так, ти дивись, що в тебе в баку, бо те не завжди там буде повний бак, ну ти дивись. І ти їздиш, ну, відчуваєш, що за тобою стоять, ти набираєшся от впевненості в собі. А потім відбувається халепа. Сусід, оцей, який побагатший, він бере і вночі відбиває тобі в Гелендвагені одне колесо. Ти телефонуєш цим дядькам, вони приїжджають, колесо міняють сам Гелендваген, дають тобі і так далі. А ти кажеш: ребята, ви знаєте, я з одним Гелендвагеном не можу собі, тому що, ну, по-перше, ви не завжди мені там бензин даєте, я інколи сам змушений заправляти. У мене тут уже діти не доїдають, тому що ви мені сказали це робити, я то роблю. У нас такі домовленості. Я ж не можу показати своєму сусіду, що я вже не їжу на цьому Гелендвагені. Тобто, бо він зразу зрозуміє, що халепа, що за мною насправді ніхто не стоїть, тому я періодично і сам заправляю. Але давайте зробимо так, що я, наприклад, ви мені дасте якусь певну ліцензію, я буду виробляти деталі до цього Гелендвагена, тому що вон там в сусідньому селі ще там теж люди є з Гелендвагенами, і в місті тут є. Я буду їм продавати, і я так зможу налаштувати своє виробництво. Я буду. І оці дядьки кажуть: ні, друг, ні, ти що? Ні, ти так не будеш робити. Ти будеш тільки їздити на ньому, ти будеш його експлуатувати. І більше нічого ти робити не можеш. Ти кажеш: так я не можу, бо так тобі кажуть, ну ти сам вибирай. Бо як тільки ми в тебе заберемо цей Гелендваген, або він тебе просто стане, ти зрозумієш, що сусід твій зрозуміє, що за тобою вже ніхто не стоїть. І він забере в тебе не тільки літню кухню і частину городу, він тебе забере все. І ти будеш жити он там, в сусідській розваленій хаті, і все. Ти зрозумів? Ти далі кажеш: так, а як же я? Відповіді немає. Оце наш з вами нині оборонний комплекс. Нам дають. Літаки вже дали. Правда, старі, яка там на війна, але дають. І невеликій кількості. Нам дають якісь боєприпаси. Там кілька Бредлі дали. От показували, як вони там воюють. Їх, правда, кілька, але показали.
тигри якісь, про які вже замовкли, напевно, вже всі перебиті. І от нам дають, але нам не дозволили налаштувати власне виробництво цього всього. Чому? А відповідь дуже проста, банальна. Тому що якщо ми з вами почнемо виробляти зброю, ми станемо абсолютно рівноправними, ну або як мінімум, частково рівноправними членами світового ринку, ринку, на якому є величезні гравці. І вони абсолютно не хочуть, щоб ми ще з вами розгорнули якесь виробництво, да, з нашими можливостями, да, з нашими потужностями, да, нашим досвідом, ми могли б не тільки продавати, ми могли ще консультувати, навчати, розгортати системи і так далі. Но вам цього не дадуть. Нам цього з вами не дадуть. Тому питання, як забезпечити стабільне фінансування оборонного сектору без шкоди для інших сфер економіки? Як? Ніяк. Тому що єдина сфера, яка може забезпечити стабільне фінансування оборонного сектору, це є розвинений військово-промисловий комплекс. Тому що війна – це дорого, війна – це реально дуже великі бабки, але це і ринок, це можливість. Якби ми могли виробляти і для своїх потреб, і продавати, і це було би багато всього, то були б і гроші, була б і техніка, і просить ні в кого не треба. Але ж кому це вигідно? Хіба це вигідно тим, хто нам дав Гелендваген і від кого ми залежні? Уявіть собі, що наступного разу приїжджають ці люди, а ви кажете, та ви знаєте, та ваш Гелендваген можете забирати. У нас зараз, ми розробили свій, у нас он заводик, ми тут такі класні джипи випускаємо. Ваш Гелендваген, він ще й не зовсім підходить під наші реалії і дуже дорогий. Ну і коротше, і ми тут вже налаштували своє, що вже ніхто не піде, тому що ми вже розташували навколо там по периметру все, що нам потрібно, і ми вже впевнені. Ми вже людей наняли, ми вже у нас потоки йдуть грошей і так далі. От як ви думаєте, комусь потрібно, щоб Україна мала потужний військово-промисловий комплекс? Відповідь – ні. І тому, коли нас партнери кидають, єдине, що ми можемо зробити, це перекласти на цивільний сектор всі затрати оборонного сектору. А це неможливо, тому що ні одна країна не здатна забезпечити свій оборонний комплекс лише цивільним населенням і цивільними видатками, тому що в нас є пенсіонери, у нас є госпіталі, у нас є медицина, у нас є діти, у нас є дитячі садочки, університети, школи, дороги. У нас є купа всього, що ми маємо забезпечувати з державного бюджету. Це, до речі, 8-ма година, це той, хто запитує інколи, коли він там оце встигає. От так, от 8-ма година, я ще на роботі залишився, щоб після робочого дня записати кілька відео. Ось так ми живемо. Ось так ми живемо. Тому ніяких можливостей самостійно забезпечити наш військовий комплекс ми не можемо. Тому що війна – це дуже дорого. Але, незважаючи на те, що 10 років, 10, Україна під небезпекою можливої агресії, а 2,5 останні роки ми взагалі під повномасштабною війною проти нас, нам не дозволили, ми не змогли розгорнути заводи навіть на дружніх нам територіях. Ми могли розгорнути завод в Польщі, ми могли розгорнути завод в Латвії, Литві, Естонії, ми могли просто б купити в них шматки землі, вони б могли дати нам шматки землі, дати логістику, ми б могли направити туди своїх працівників і так далі, і ми могли б забезпечувати себе всім необхідним і продавати це, і жити за рахунок також і продажу. Так, ви скажете, стоп, як продавати, коли нам потрібно самостійно? А тепер спробуйте собі дати відповідь. У нас нема свого, у нас нема нічого на продаж, ми залежні від того, що нам дають, а тепер у нас нема навіть того, що нам дають. І нам кажуть, почекайте, от там вибори відбудуться. І тепер ми змушені перекласти всю витрату війни на цивільний сектор. Можливо це? Відповідь моя – ні. І повноцінно ми не зможемо довго воювати, якщо війну буде забезпечувати саме цивільний сектор. Ми не заробляємо стільки, у нас немає стільки. І на додачу до всього у нас ще є чиновники, які не хочуть знижувати свої соціальні стандарти навіть під небезпекою війни. Тому що вони свято впевнені, що якщо їх 1000 краде, то це, ну, не так і багато в масштабах країни. Тому вони своїх потреб не зменшують.
і своїх відкатів не зменшують. Вони вилазять в ефір і кажуть вам, що загалом в Україні вони будуть знижувати стандарти життя. Чули цю тезу? Чули. І ось це дуже схоже зараз на старий анекдот, коли син каже: тато, ти бачив, що на оце діло підвищується ціна? А тато: да. І син запитує: папа, тепер ти будеш менше це діло? І папа відповідає: ні, синок, ти будеш тільки менше їсти. Ось оце і відповідь на питання. Неможливо вгамувати і неможливо втамувати таку велику війну, якщо у нас немає свого військово-промислового комплексу, який живить також і допомагає війні. Ми не продаємо нафту, ми не продаємо енергоносії, ми, напевне, імовірно, можливо, продаємо електроенергію, і ви це відчули, напевно, на собі, і ми продаємо електроенергію не тому, що хтось так захотів обібрати український народ і змусить український народ жити з світлом по 2-3 години на добу. Ми її продаємо, можливо, я не стверджую, ми її, можливо, продаємо тому, що ми просто не можемо покрити військово, потреби військових. Отака патова ситуація. І що з цим робити нині, сказати дуже важко. Єдине, що ви повинні розуміти, і чиновники наші повинні розуміти, що інтереси свого народу повинні бути на першому місці. І що важливо, найважливіше, думати треба на кілька кроків наперед. А не світу, свято вірить, що це кум, сват, брат, і вони будуть з вами безкінечно. Ні. Подивіться, як зараз себе поводять деякі куми, свати, брати, з якими ми так сміливо попідписували Люблінський трикутник. Я, до речі, записував відео тоді. Боже, скільки було хейту. Прям священний Грааль був, а не Люблінський трикутник. І де він? І де він? Хочеться відкрити Гоголя і прочитати тезу, яка сьогодні не політкоректна. Ну що, помогли тобі твої? Далі ви знаєте. Не забувайте підписуватись. Ми тут за Україну, про яку ми мріємо. За Україну, яку поважають, і за тих, хто буде поважати свою країну в міжнародній політиці, а не постійно, як казав в 95-му кварталі Володимир Олександрович. Я проти такого. Ми можемо самі. Тільки ми не повинні себе поставити в ту ситуацію, в якій нам хтось може заборонити забезпечувати самих себе.